Продовжуємо інформаційно насичувати ваш вечір, який ми сподіваємось, ви проводите вдома. Це урядовий квартал. Я Еліна Бекетова. І сьогодні будемо говорити про те, що відбувалося у Верховній Раді на позачерговому засіданні. Падіння ВВП та зарплатні, збільшення безробіття та долар по 29,5 замість 27. Верховна Рада на позачерговому засіданні ухвалила зміни до державного бюджету. Зокрема, скоротили видатки на виплату пільг та житлових субсидій. Менше отримуватимуть гроші від держави об'єднання територіальні громади. Також урізали допомоги та компенсації. Окрім цього, до завершення карантину, починаючи вже з 1 квітня, державні чиновники отримуватимуть не більше 47 тисяч гривень. Такі зміни в державному бюджеті, пояснюють в уряді, пов'язані з тим, що необхідно подолати кризу, яка сталася через коронавірус. Для цього Кабінет міністрів створив спеціальний фонд, туди спрямували понад 64 мільярди гривень. Отже, про все це і не тільки будемо говорити з нашим гостем Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю. Як ваш настрій сьогодні в самоізоляції? Чи спостерігали за тим, що відбувалося у Верховній Раді сьогодні? Два тижні тому збирався парламент 31 березня, тепер вони зібралися 13 квітня. У той час, коли фактично йде боротьба за виживання нації, виявляється, вони два тижні потратили на те, щоб хотілки між депутатами задовольнити і проголосували бюджет. Те, що вони сьогодні проголосували, для цього не треба було тратити два тижні, тому що вони нічого корисного для країни не зробили. Збільшили на 300 мільярдів гривень дефіцит державного бюджету. Збирається покривати його за рахунок запозичень. Забрали гроші у вчителів, забрали гроші з культури, забрали гроші з спорту, забрали з енергоефективності, щоб наступної зими ми отримали такі самі космічні платіжки, замість того, щоб проводити програми енергоефективності. Забрали кошти із багатодітних і малозабезпечених сімей, 1,5 мільярда гривень. Зате залишили прокурорам, суддям, чиновникам, себе не обідали і головне – навісили нових боргів. Якщо заради цього, щоб навісити ще 300 мільярдів гривень боргу на український народ, треба було потратити два тижні, то не треба було цього робити. Насправді, сьогодні влада намагається свою кричущу некомпетентність списати на коронавірус. Вони обманюють українців, розказуючи про те, що вони виділяють кошти на боротьбу з коронавірусом. Вони ярмо нам на шию одягають і покривають свою некомпетентність за рахунок нових запозичень, які не вони будуть повертати, тому що ця влада некомпетентна буде змінена. Тому я хочу звернутися до українців і сказати, що сьогодні насправді питання не лише в кризі, а питання в виживанні української держави. Тому що ми віддали владу некомпетентним мародерам, які у січні-лютому мільйони, десятки мільйонів масок вивозили з України для того, щоб збагатитися, а тепер навішують на Україну нові борги. Замість того, щоб перекрити корупційні схеми на митниці, в податковій, у багатьох інших сферах, вони там продовжують кеш заробляти, собі в кишені класти. І ми це бачимо по цих заявах, які є і від колишнього міністра фінансів Уманського, і від Служби безпеки України, як вони ловлять податківців. І ми бачимо обсяги по контрабанді на митниці. Вони замість того, щоб боротися реально з корупцією, відновлювати економіку, беруть, навішують борги. Минулого року не було ніякої кризи. 350 тисяч втрачених робочих місць і провал економічної політики. Чому? Тому що дилетанти, некомпетентні і ще й мародери, які намагалися заробити на державному майні. Сьогодні, на жаль, пожинаємо плоди цієї абсолютно дурної антиукраїнської політики. Пане Олеже, запитання таке. На вашу думку, ви кажете про нові борги. Так, але з іншого боку, зараз, коли ситуація така з коронавірусом, чи потрібно було створювати цей фонд, так, в ньому, як ми знаємо, 64,7 мільярдів гривень? Чи міг бути якийсь інший шлях, щоб не урізати, умовно кажучи, фінансування там і на школи, на вчителів і так далі, і тому подібне? Про що ви кажете?
Ні, на жаль, в результаті некомпетентної антиукраїнської економічної політики, яку проводить нинша влада, іншого шансу взяти гроші, ніж кредити, не було. Але це наслідок. Тобто спочатку завалили економіку, знищили робочі місця, вигнали українців за кордон в пошуках роботи. А потім набирають кредити, розказуючи, що в нас немає альтернативи. Є в нас альтернатива. Це власна економічна політика, підтримка національного виробництва, пріоритет у створенні робочих місць для українців, в збереженні цих робочих місць. Натомість робили все, щоб знищити робочі місця, а тепер, кажуть, немає іншого способу врятувати ситуацію, ніж набрати кредити. Я цим категорично не згоден. Подивіться, що сьогодні проголосували. Збільшили дефіцит бюджету під набрання нових кредитів. Ні одного закону на підтримку малого і середнього бізнесу. Ні одного податкового стимулу на підтримку роботодавців, щоб вони зберігали робочі місця. У нас сьогодні наймасштабніша проблема поряд із боротьбою проти коронавіруса – це масове безробіття. На початок 2020 року було зареєстровано офіційно 1,5 мільйона безробітних. Лише в квітні на біржу стали 340 тисяч безробітних. Це вже майже 2 мільйони. 2,5-3 мільйони заробітчан, які працювали за кордоном і повернулися в Україну. До кінця року фахівці прогнозують до 6-7 мільйонів безробітних українців. Багато людей, які сьогодні сидять на карантині, вони не мають абсолютно ніяких ні заощаджень, ні запасів для того, щоб хоча б місяць просидіти без роботи. У них немає надії на те, що коли вони вийдуть з карантину, вони отримають роботу. Де відповіді влади на ці питання? Як дати людям компенсацію за втрачену зарплату? Як підтримати тих, хто сьогодні із дітьми сидить і у них немає заощаджень? Відповідей на ці питання влада не дає. Вони не відповідають на найважливіші питання, як прогодувати сім'ю. Я хочу подякувати, до речі, цій службі зайнятості, які почули мої зауваження минулого тижня і спростили процедуру оформлення статусу безробітнього. Тому що буквально до минулого тижня треба було 10 папірців подати, щоб отримати статус безробітнього і 800 гривень від держави. Багато цих людей не мали можливості оформити ці папірці. Після того, коли ми звернули на це увагу, їх покритикували, вони зробили заяву, що треба лише заява на те, щоб до служби зайнятості. Це вже спрощує цю процедуру. Але 800 чи 1000 гривень допомоги по безробіттю на сім'ю, де двоє-троє дітей, це взагалі сльози. А вони, ця зелена влада, некомпетентна, зняли 1,5 мільярда гривень з підтримки малозабезпечених сімей. Замість того, щоб навпаки підняти допомогу по догляду за дитиною і допомоги державній на малозабезпечені сім'ї. І ключове – це підтримка тих людей, які сьогодні, на жаль, втратили роботу. Відповіді на ці питання влада не дає. І це величезна проблема буде для мільйонів українців. Ми пропонуємо, що треба робити. Малий і середній бізнес – це становий хребет української економіки. Він найбільш вразливий в нинішніх умовах, тому що десь 7 мільйонів людей працює у малому середньому бізнесі. І чому вразливий? От я дивлюсь, експерти провели дослідження. 83% малого і середнього бізнесу очікують втрати понад 20% доходу або закриття бізнесу. Майже 2,5 мільйона людей, які працюють в малому і середньому бізнесі, у галузях, які найбільше постраждали від карантину. 33% малого і середнього бізнесу кажуть, що не протримаються більше 2 місяців карантину. І 45% малого і середнього бізнесу планують скоротити 30% персоналу. Тобто це люди, які залишаться без засобів до існування і можливості годувати свою сім'ю. Тому сьогодні парламент, якби це був чесний, відповідальний парламент, який здатен давати адекватні відповіді на надзвичайно важкі питання, вони мали не просто прийняти зміни до бюджету. Вони повинні були прийняти пакет податкових стимулів для малого і середнього бізнесу. Не треба вигадувати велосипеда, треба взяти те, що робить цивілізований світ, і робити те саме для українського малого і середнього бізнесу. Це стимулювання створення нових, не лише збереження старих, а нових робочих місць, стимулювання і створення.
коли беруть нову людину на роботу, щоб звільнити від сплати податків. Це відстрочка від сплати цілого ряду податків. Це зменшення податкового навантаження, ЄСВ, податку на прибуток, інших податків. Крім того, автоматичне продовження ліцензії. У багатьох зараз закінчуються ліцензії на право заняття діяльністю. Вони мають бути автоматично продовжені, якщо термін дії ліцензії закінчується під час карантину. Так само перенесення строків подачі декларації, реструктуризація кредитів. Не просто, як кажуть, не платіть кредити, якщо у вас нема доходу. Зараз реструктуризація кредитів. Не віддавати це на відкуп банкам. Тому що після закінчення карантину банки скажуть, нічого не знаємо, нас нічого не хвилюють ваші проблеми, або вертайте кредит, який ви нам не платили, або ми вас банкрутуємо. Треба взагалі, як в Італії, накласти заборону на банкрутство, щоб під час карантину не було позовів до судів про банкрутство підприємств. Тому що це вважається як форс-мажорні обставини. Тобто для того, щоб зберегти підприємство малого і середнього бізнесу і робочі місця, уряд, влада, президент, який кожен день відео записує. Ті відео малому і середньому бізнесу – це не та допомога. Їм треба зниження податків і підтримка держави. Сьогоднішній парламент ці рішення, на жаль, не прийняв. Тобто у цей час, коли люди борються за виживання, коли країна бореться за саме існування, вони тижнями не збираються, а потім збираються, щоб просто повісити борги, замість того, щоб знизити податки і дати можливість зберегти робочі місця. Це дуже-дуже нечесне, безвідповідальне відношення до українців, які очікують сьогодні на допомогу, але, на жаль, цієї допомоги не отримують. Пане Олеже, ще важливо, ви сказали про бізнес. Так, а стосовно пересічних українців і комунальних, і оплати комунальних послуг, тому що від мера Києва ми сьогодні, Віталія Кличка, почули про те, що пільговий період оплати комунальних послуг триватиме до кінця карантину, і що знизились оплати комунальних послуг за березень. Так, і тут цікаво, чому так відбувається, зрозуміло, тому що, мабуть, багато хто без роботи сидить. А далі як вирішувати цю ситуацію саме з комунальними послугами? З комунальними платежами по всій Україні? Насправді, оце зростання заборгованості по комунальних платежах – це пряма дорога до колапсу житлово-комунального господарства. Ці героїчні працівники енергетики житлово-комунального господарства, які сьогодні, завдяки яким? Завдяки героїчній роботі яких ми маємо у квартирах чи будинках і воду, і світло, і газ. Ці люди повинні отримувати зарплату. Коли не платять за електрику, за комунальні послуги, це означає, що немає чим заплатити заробітну плату. Сьогодні 45% неплатежі в енергетиці, коли постачається електрика і за неї не сплачується. Величезний рівень заборгованості за житлово-комунальні послуги. Це означає, що немає коштів не лише на зарплати і на сплату податків до бюджету, а й на модернізацію, на підтримання основних фондів житлово-комунального господарства, енергетики у безпечному працюючому порядку. Ця історія може довести до віялових відключень електроенергії і до припинення постачання житлово-комунальних послуг. Коли уряд приймає рішення про те, щоб заборонити відключати від енергопостачання цілий ряд підприємств, можна прийняти будь-яку постанову. Але коли немає грошей в Енергоатому закупити нове ядерне паливо, коли немає грошей вивезти це ядерне паливо, коли Енергоатом немає можливості заплатити зарплату, вони будуть вимушені зупинятися. Так само, як інші державні компанії – Укренерго, Укргідроенерго, Центренерго, приватні компанії. Тому сьогодні уряд повинен негайно вживати заходів. Зокрема, у тих людей, які втратили доходи, яких немає зарплати, які зупинили свою виробничу діяльність, і в них немає коштів сплатити за комуналку, уряд повинен негайно надати їм субсидії, прямі субсидії на сплату комуналки і за електроенергію, щоб ці гроші пішли енергетикам, комунальщикам, щоб вони підтримували своє господарство, щоб вони робили свою надзвичайно важливу роботу для України і щоб вони отримали заробітну плату. І щоб не допустити дефолту в енергетиці і колапсу в житлово-комунальному господарстві. Уряд повинен дати прямі субсидії тим, хто втратив джерела доходу. Але
є дуже багато тих, хто мають, наприклад, великі будинки, великі квартири, мають дохід, мають заощадження, бо це дуже легко провірити, а за комуналку не платять. Тобто, умовно кажучи, на рахунку в банку лежить 2 мільйона депозиту, а за комуналку 3 тисячі гривень заплатити не може, бо каже, що в нього немає грошей. От оцих треба пеню накладати зразу, щоб не дурили і не доводили, бо я знаю, є одні олігархи, які мають величезні доходи, а за свої квартири, пентхаузи, сотні квадратних метрів, не платять комуналки, обкрадаючи тих же комунальників і залишаючи їх без роботи. Тому потрібно просто ретельно, є ж маса інформації про кожного, треба ретельно проводити перевірку. У кого немає доходу, негайно надати субсидію в автоматичному режимі, щоб заплатили за комуналку, за електрику. У кого є дохід, у кого є заощадження, у кого є мільйонні рахунки, не платять за комуналку, значить, хай космічні штрафи платить за те, що не сплачує вчасно комуналку, користуючись тим, прикриваючи, що він бідний. Насправді, бідні в першу чергу намагаються заплатити, тому що вони більш совісніші, ніж ті, хто має величезні доходи, але кожен намагається десь там щось надурити. І вся ця, на жаль, історія може дуже погано закінчитися, якщо уряд негайно не вживе заходів для того, щоб підтримати житлово-комунальне господарство і енергетиків. Пане Олеже, ви важливі речі говорите, так, звісно, там і про віялові відключення, що може статися як наслідок, так? Але ж чи знає, наприклад, взагалі уряд про те, яка кількість людей зараз залишилася без роботи, які не можуть, умовно кажучи, оплатити ці комунальні? От ви говорили про прямі субсидії, так? Чи є, можливо, та цифра? Як її знайти? Сьогодні в Україні маса інформації про кожного з нас. Насправді, «Большой брат не дремлет». Пам'ятаєте Оруел, 1984, відомий роман. Так от сьогодні ми фактично живемо в цьому світі, коли все тайне становиться явним, коли вся інформація, вона є в державних органів. Я вважаю, що це надмірне втручання в приватне життя людей, але з іншого боку, ми живемо в третьому тисячолітті, коли воно все далі і далі стирається межа між приватним і суспільним. Так от сьогодні немає жодної проблеми встановити по кожній людині, чи є в неї доходи, яке в неї є майно, які в неї були доходи, і чи втратили вони доходи зараз під час карантину. Коли в людини немає доходу, вона повинна написати заяву до відповідної служби, щоб надали субсидію на оплату комунальних послуг. Це системи різних державних органів між собою поєднані, перевіряється все це упродовж 20 хвилин максимум, і приймається рішення про надання субсидій. Так було у минулий опалювальний сезон, коли людині достатньо було написати заяву, і все інше по базах перевіряли і податкової, і служби зайнятості, і пенсійного фонду, і інших служб доходи цієї людини, і надавали субсидію, якщо вона цьому відповідала. Так само треба робити і зараз. Уряд повинен вживати негайних заходів, тому що відсутність необхідних рішень приведе до віялових відключень і до припинення постачання житлово-комунальних послуг. Це надзвичайно серйозне питання, яким уряд повинен перейматися. Так, сподіваємось, до цього саме не дійде, так, пане Олеже? І, знаєте, в середу, можливо, Кабмін і ухвалить якесь певне рішення, про яке ми дізнаємось і будемо говорити. А зараз пропоную перейти до роботи парламенту, до того, що необхідно, які рішення ще ухвалити Верховній Раді. Отже, питання, які парламент не встиг розглянути сьогодні, перенесуть на середу. Тоді відбудеться, ймовірно, наступне позачергове засідання. Про це розповів в ефірі каналу 112 Україна народний депутат Іван Шинкаренко. Давайте його послухаємо. Наступне засідання в нас планується у середу, і ввечері сьогодні буде фракція, тому будемо обговорювати всі питання. Можливо, щось сьогодні не зможемо проголосувати, перенесемо на середу і будемо обговорювати ті питання, які не вдасться сьогодні знайти загальний компроміс. Одне з питань, що можуть винести на розгляд парламенту, це закон про банки. В монобільшості за нього хочуть взятися якнайшвидше, адже ухвалення цього законопроекту – одна з умов МВФ. Щоправда, в тій самій коаліції не надто розраховують розглянути проект цього тижня. Документ просто не встигнуть підготувати до розгляду у другому читанні. Так вважає народний депутат Данило Гетманцев. Давайте його послухаємо. Чесно вам скажу, я не бачу можливості розглядати на цьому тижні цей закон в залі, бо ви не розумієте
І я навіть не розумів ще тиждень тому, що таке 16 тисяч поправок. Це величезна технічна саме робота, яку не може зробити навіть декілька людей, якщо одночасно працюють. І тому саме в зв'язку з складністю саме технічною, ми не можемо це швидко рішення прийняти. Але ми дуже дійсно хочемо, щоб воно було прийнято якомога скоріше, і над цим працюємо. Пане Олеже, наскільки відомо, зараз навіть розглядають у «Слуги народу» такий варіант, що спочатку змінити закон про регламент, щоб дозволити якимось чином розглянути ці всі поправки, а їх понад 16 тисяч, це, звісно, так, щоб їх і всі розглянути, і це не тривало декілька місяців. На вашу думку, чим це все завершиться і чому такий, знову такий поспіх? Кредит МВФ? Закон про регламент і зараз дає можливість, так звана процедура ад-хок, стаття 50 закону про регламент, і коли голосують в скороченому режимі. Тобто, якщо влада захоче, щоб цей закон був прийнятий, він буде прийнятий, і для цього не треба тратити місяці часу. Інше питання, чи захоче. Тому що, зверніть увагу, ці 16 тисяч поправок до так званого антиколомойського закону подали хто? Депутати від «Слуги народу». Чиї інтереси вони обслуговують? В чиїх інтересах вони подали ці поправки? Вони подали їх в інтересах тих, хто вкрав гроші з банків. Зокрема, з Приватбанку, з інших банків. Ми просимо кредит Міжнародного валютного фонду 5 мільярдів доларів. Із одного Приватбанку, за оцінками агентства Кролл, вивели понад 6 мільярдів доларів. І що робить українська влада? Замість того, щоб вернути вкрадені в українців гроші, а фактично в українців вкрали двічі. Один раз, коли 6 мільярдів доларів вивели з Приватбанку, другий раз, коли 165 мільярдів гривень із державного бюджету, а фактично з нашої кожної кишені, взяли і віддали на порятунок Приватбанку. І сьогодні влада, замість того, щоб вернути ці вкрадені гроші, депутати від президентської фракції «Слуга народу» роблять усе, щоб заблокувати прийняття цього закону. У мене питання, яким чином «Слуги народу» виявилися слугами олігарха? Як вони потрапили в цей список? Хто їх привів до парламенту? Хто розказував нам перед виборами, що вони ведуть «Слуг народу», які будуть служити народу? А чому ж вони замість того, щоб зробити все із таким же рвінням, вернути вкрадені в українців гроші, вони навпаки роблять усе, щоб ці гроші були не повернуті? Це питання риторичні. Насправді відповідь і відповідальність за цих депутатів кожен українець знає, хто несе. Хто їх привів до парламенту, хто ховався за ширмою «Слуг народу», а виявилося, що не народу служать, а тим, хто обікрав цей народ. Тому я абсолютно впевнений, що закон повинен бути прийнятий, і влада, я вимагаю від влади зробити все, щоб вернути вкрадені в українців гроші. Ще одне питання, яке має обговорюватися в середу на засіданні парламенту, це призначення міністра енергетики. За моєю інформацією, відповідні зараз тривають консультації у Верховній Раді, для з'ясування є голоси чи немає. Це вкрай важливе питання. І коли сьогодні влада, уряд бореться з дефолтом, проти дефолту України, дефолт в енергетиці фактично наступив у результаті злочинних дій тих самих «Слуг народу». Що це, зокрема, «Слуга народу», член президентської фракції, голова парламентського комітету з питань енергетики, який минулого року змінив закон, в результаті чого Україна із жовтня почала купувати російську і білоруську електрику. Я півроку усі минулі попереджав і говорив, що це закінчиться колапсом української енергетичної системи, що це саме це є метою Росії і тих її слуг, які тут в Україні працюють і лобіюють російські інтереси. Що це за «Слуги народу», які в народу забирають роботу і зарплату? І в результаті вийшло, що енергетика сьогодні фактично в стані колапсу. І вже лише призначення одного міністра енергетики проблему не вирішить. Зрозуміло, що міністр має бути для того, щоб нарешті почати наводити там порядок. Але ключове це, я вважаю, що треба створювати надзвичайний енергетичний штаб на чолі з прем'єр-міністром, який повинен розрулювати цю катастрофічну ситуацію,
ситуацію, яка сьогодні склалася в енергетиці. Тому що всі ті, хто сьогодні керує енергетикою, це і Андрій Герус, член фракції «Слуга народу», і голова НКРЕ Валерій Тарасюк, і колишній міністр енергетики Оржель, і колишній прем'єр-міністр Гончарук. Вони ногами добили українську енергетику, позбавивши десятки тисяч українців, зокрема шахтарів, енергетиків, роботи і можливості годувати свою сім'ю. Це величезний злочин проти України, проти української енергетичної незалежності і проти робочих людей. У нинішніх умовах віддавати за кордон, за імпортні енергоносії долари чи гривню – це злочин. Всі гроші повинні йти всередину країни, створювати робочі місця всередині країни, платити зарплату нашим людям. Виведені назовні гроші – це преступлення, тому що це позбавляє українців у цих надзвичайно складних умовах роботи. Сьогодні людям ключове, що треба – це робота, можливість годувати свою сім'ю і отримувати заробітну плату. Якщо людина втрачає роботу, це кінець життя. І влада повинна зробити все, щоб створювати робочі місця для українців, а не за наш рахунок інвестувати і допомагати російським чи білоруським енергетикам чи шахтарям. Вони нам обіцяють 1 мільйон робочих місць. Треба величезний бінокль, щоб знайти хоча б одне робоче нове місце, яке створила нинішня влада. Зате без будь-якого бінокля видно 350 тисяч минулого року нових безробітних в Україні. Це рекорд у світі, ми встановили, по результатах 2019 року. У цьому році ще кілька мільйонів безробітних. Тому у цих умовах плодити, збільшувати армію безробітних, безгрошівних українців – це не влада, а це мародери можуть тільки так робити. Тому що будь-яка країна бореться за свої ринки, за свої робочі місця, за інвестиції у свою економіку і за добробут власних людей. Влада, слуги, які знищують робочі місця, як оце Андрій Герус і ті, хто його покриває у найвищих кабінетах, вони не мають права на існування, тому що ніколи не може бути сильна країна, коли немає економіки, коли не працюють люди. От зараз із-за кордону повернулося 2-2,5 мільйони заробітчан. Найкреативніші, найрозумніші, найактивніша частина суспільства. Тому що їм вдалося в чужих країнах вижити, заробляти і приводити ще сюди в Україну гроші. Їм треба дати можливості максимальні, щоб вони тут зараз створювали робочі місця, підприємства малі, брали людей на роботу, так як вони це робили поза кордоном. Використати їх потенціал, їхні знання, їхній досвід, дати їм доступні кредитні ресурси, звільнити від податків, щоб брали людей на роботу, щоб платили їм зарплату. От які закони має розглядати парламент і ініціювати уряд. Але, на жаль, ми цього не бачимо, і це показує, що нинішня влада, вони, ну, некомпетентні і дуже примітивні. Вони не здатні відповідати на ті надзвичайно великі виклики, які сьогодні стоять перед країною. Сьогодні йдеться не просто про боротьбу з коронавірусом, про виживання України і про виживання української нації. Я міг би, мені б хотілося дуже сказати, особливо напередодні Великодня, що ми здолаємо всі наші трудності. Я абсолютно впевнений, що ми їх здолаємо. Але якою ціною? І для того, щоб здолати трудності, треба робити одне – це відновлення економіки, це пріоритет власного виробництва. А коли сьогодні ми бачимо владу, яка до некомпетентності, за що вони борються? Вони борються за рейтинги. Вони до некомпетентності додався страх. Страх втратити владу, страх втратити посади. І вони всі свої зусилля на це концентрують. Сьогодні треба об'єднувати всім зусилля і концентрувати на іншому. Порятунок життя людей, порятунок робочих місць людей, підтримка тих, хто самий нужденний, зокрема пенсіонерів, багатодітні сім'ї, сім'ї, де малолітні діти, це ті, хто сьогодні найбільше вразливі від цього коронавірусу. Підтримка малого-середнього бізнесу, їм не треба подачок, їм треба просто невелику допомогу, зокрема в оподаткуванні і в кредитуванні. І навіть в нинішніх надзвичайно складних умовах вони будуть працювати і в онлайн-режимі, і дистанційно, як завгодно. І будуть крутитися, як білка в колесі, і заробляти. Але для цього повинна влада розуміти, що треба дати цим людям. А вони замість того, щоб підтримати
робочі місця, підтримати людей праці. Вони навпаки забирають у цих людей можливість отримати сьогодні допомогу і можливість спрацювати. Це неперспективна політика, яка не дасть можливості відродити українську економіку. А це значить, що Україна буде слабка. Тому ми в опозиції до цієї політики, ми пропонуємо план, що треба робити. Ми всі в одній лодці, ми всі в одній країні. Це країна, де ми всі живемо. І біда одна на всіх. Тому, якщо ця влада некомпетентна, ми пропонуємо ідеї, альтернативу і пропозиції, що треба робити для того, щоб навести порядок в країні. Я борюся за те, щоб були збережені робочі місця. Тому ми пропонуємо ці ідеї, як зробити, щоб люди не втрачали роботу, щоб отримали компенсацію ті, хто втратив роботу, втратив джерело доходу, і де взяти ці гроші. Ми не можемо їх брати виключно за рахунок запозичень, тому що ці запозичення – це не подарунки, їх треба повертати. Ми маємо навіть сьогодні в цих надзвичайно складних умовах, зважаючи на те, що закриті зовнішні ринки, що ми втратили, ну немає попиту на нашу продукцію, в основному сировинну, немає можливості заробляти більше валюту, значить, треба відроджувати внутрішній ринок. Зокрема, закон «Купуй українське, плати українцям». Парламент має невідкладно його прийняти, щоб і продукція вітчизняної металургії, і інших наших виробників, щоб вона йшла на масштабні інфраструктурні проекти всередині нашої країни. Тому що якщо на зовнішні ринки, наприклад, з цією ж продукцією металургії, Україна 47% металургії поставляє на європейський ринок. Сьогодні європейський ринок фактично закритий для нас, тому що там зупинені виробництва. І це означає, що навіть якщо ми будемо виготовляти свою продукцію, нам немає куди її продати. Отже, ми її повинні сюди продавати всередину країни. Масштабне дорожнє будівництво, масштабне будівництво залізничних нових вагонів, масштабне будівництво мостів, житла, запуск інфраструктурних проєктів для того, щоб внутрішнє виробництво підтримувати. І тоді це буде правильна політика, яка дасть нові тисячі, тисячі і мільйони нових робочих місць і не дасть, не дозволить знищити, зупинити наше виробництво. Пане Олеже, про нову політику давайте якраз далі говорити і інформаційно наситимо так і інформацію, власне, що відбулося. Так, у Верховній Раді зареєстровано проект постанови про програму діяльності уряду Дениса Шмигаля. Раніше його оприлюднив заступник голови Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Олександр Дубінський. У тексті лише 9 сторінок. Для порівняння, програма попереднього уряду Гончарука мала 120 сторінок. При цьому в документі не наведено жодного цифрового показника, лише декларативні твердження. Уряд поділив пріоритети своєї діяльності на два етапи – до і після епідемії. Це, зокрема, організація роботи лікарень та систем протиепідемічного захисту, забезпечення діяльності підприємств критичної інфраструктури тощо. Кабмін обіцяє підтримувати малий і середній бізнес, зменшити податкові навантаження та залучити до економічного життя робітчан, які повернулися в Україну. А ще щороку індексувати пенсії та спростити надання допомоги по безробіттю. Серед довгострокових перспектив Кабмін назвав продовження курсу на євроінтеграцію та вступ до НАТО, втілення положень закону про ринок землі, продовження медичної та шкільної реформ, а також продовження програми «Велике будівництво». Пане Олеже, бачите, деякі з ваших ідей навіть хочуть втілити, так? Це залучення і заробітчан до життя, щоб вони тут залишалися. От ця програма діяльності уряду Дениса Шмигаля, можливо, вже з нею ознайомились, і що можете про неї розповісти? Як вам вона буде працювати чи ні? Дуже важливо, щоб ці декларації були втілені в життя. І я вітаю ці пропозиції, які дає уряд, тому що, якщо в них це вдасться, що вони обіцяють, ми будемо тільки аплодувати. Більше того, я і наша команда Радикальної партії, у нас є потужні фахівці з економічних питань, ми готові допомогти своїми ідеями і пропозиціями, як і зменшити безробіття і підтримати тих людей, які сьогодні потребують і соціальної допомоги, і ті, які втратили роботу. Деякі рішення уряду, які вже прийняті, ми підтримуємо. Зокрема, рішення ввести додаткові мита на російське вугілля. Нам не треба російське вугілля. Нам треба українське вугілля, яким ми будемо забезпечувати роботою наших шахтарів і наших енергетиків. Тому надзвичайно важливо, щоб оці всі декларації, які вони розказують, вони повинні давно вже бути втілювати життя. Величезна проблема української влади, вони запізнюються, вони надзвичайно довго реагують,
складають папери, програми, треба робити все з коліс. Ми живемо в надзвичайно критичний, нестандартний час, тому треба приймати швидкі, адекватні, нестандартні рішення, які дадуть можливість і економічну ситуацію врятувати, і головне – врятувати життя людей. Тому що коли, пам'ятаєте, тільки ця зелені прийшли до влади, розказували турборежим, турборежим. Коли треба було захоплювати владу, вони включали турборежим. Коли сьогодні треба захистити робочі місця людей, захистити тих, хто втратив роботу, захистити пенсіонерів, де їхній турборежим? Вони тижнями розглядають зміни до бюджету, тижнями пишуть якісь програми і так далі. Зараз включайте турборежим, негайно, тому що ця допомога треба була вчора, вже, давно, а не ще чекати, поки будуть затверджені ваші програми. От я вам приклад по аграріях наведу. У бюджеті цього року передбачено 4,5 мільярди гривень на підтримку аграрної галузі, зокрема фермерів, сільгоспвиробників, інших. Зараз у розпалі майже закінчується вже посівна кампанія. Із 4,5 мільярдів гривень наші аграрії не отримали жодної копійки. От вам і всі декларації. На папері гроші є, а в реальності ніхто ніякої допомоги не отримав. І в результаті відсутності адекватної, необхідної для аграріїв державної допомоги є величезне питання щодо врожаю нинішнього року. Який він буде, зважаючи на зиму безсніжну, зважаючи на відсутність кредитування і масу-масу інших факторів. Тому зараз ключове завдання – це прийняття негайних рішень, спрямованих на допомогу тим секторам економіки, які і забезпечують продовольчу безпеку українців, тому що що посієш, те й пожнеш, і які дадуть можливість з упевненістю дивитися в завтрашній день. Уряд декларує підтримку пенсіонерів. Зокрема, у бюджеті, який сьогодні проголосували, там передбачено на 1000 гривень виплату пенсіонерам, як обіцяли. Це правильне рішення підтримувати наших пенсіонерів, але недостатні, тому що пенсіонери всі ці гроші переважно тратять на ліки. Тому я вважаю, що в нинішніх умовах Міністерство охорони здоров'я і уряд повинні розширити перелік ліків по програмі «Доступні ліки», щоб безплатно пенсіонери отримували ліки, зокрема, від діабету, від онкології, від серцево-судинних захворювань. Це надзвичайно важливо, щоб людям зекономити копійку, якої і так немає, отримати ці доступні ліки безплатно чи там за мінімальну вартість і таким чином врятувати життя багатьох-багатьох людей, зокрема пенсійного віку. Тому що сьогодні люди помирають тільки тому, що в них немає грошей купити ліки. Особливо в нинішніх умовах коронавірусу, коли ще кожен йде на нервах за своїх рідних, за своїх близьких. Тому треба розширити програму «Доступні ліки» для забезпечення українців доступними безплатними ліками. Це теж дуже важлива допомога у нинішніх умовах. Так, пане Олеже, і, до речі, якщо ми говоримо про ліки, так, сьогодні ще 15,8 мільярдів гривень виділили МОЗ на програму Держгарантії медобслуговування. Так? Можливо, це і не така велика сума в умовах нинішньої кризи і пандемії, але ж це краще, ніж нічого. Ні, насправді це нормальна сума за умови, якщо нею будуть правильно розпоряджатися, а не роздерибання десь надкати. Це одне і друге. Зверніть увагу, величезна кількість хворих медиків. Станом на вчорашній день, сьогодні я ще цифри не знаю, на вчорашній день із 2513 хворих на коронавірус, 377 – це українські медики. Чому вони захворіли на коронавірус? Тому що в них немає абсолютно ніяких засобів захисту. Тому що мародери у січні-лютому з України вивезли десятки мільйонів масок, захисних костюмів, респіраторів, нажилися, мільйони доларів в офшорах поклали. Уряд Гончарука, міністр економіки Милованов допомагали цим мародерам своєю бездіяльністю. Голова митної служби Нефьодов, який покривав по занижених масках, коли в занижених цінах маски вивозили з України. І потім в результаті цього медики хворі. Де розслідування? Де прізвища тих мародерів, які прирікли на смерть багатьох українців, які прирікли на хворобу медиків? У них немає вибору. Вони повинні йти кожен день на роботу, щоб рятувати людей. І в них немає чим захиститися. І вони хворіють разом із тими, кого вони лікують, тому що вони від них заражаються.
Тому я вимагаю від влади нарешті провести ефективні розслідування і повідомити суспільству прізвища компанії, прізвища власників цих компаній, куди гроші пішли, тих, хто вивозив засоби захисту. Це не має жодної проблеми встановити і оприлюднити це. Очевидно, ці люди пов'язані з владою, раз вони замовчують прізвища цих мародерів. І конфіскувати ті гроші, які вони нажили на розпродажу наших захисних засобів, і виплатити мільйонні компенсації медикам за втрачене здоров'я і за хворобу. Тому що ці хвороби коронавірусні медиків на совісті цих мародерів, на совісті влади, яка покривала мародерів і дозволяла їм вивозити за кордон засоби захисту у той час, коли вони потрібні були для країни. Насправді, от всі говорять про те, чи буде продовжено карантин, чи не буде. Карантин не лікує хворобу. Карантин – це для того, щоб зменшити, зупинити обсяги її розростання. А хвороба нікуди не дінеться. І в той час є дві групи. Ті, хто переносять, в основному це люди молодого віку, і ті, хто найбільш вразливі – це пенсіонери. Що треба робити? Ізолювати тих, хто найбільш вразливий – пенсіонери чи люди з хронічними захворюваннями. І масове тестування провести тих, хто може бути переносчиком. Тому що просто карантин, ізолювання людей без масового тестування, воно не дає жодної проблеми вирішувати. І використовувати цей час карантину негайно, не втрачаючи ні одного дня на забезпечення медичних установ для надання необхідної допомоги. Є дослідження. Вони не є таємницею. Українська медична система не готова до масового напливу хворих. Не вистачає ліжкового фонду, не вистачає апаратів вентиляції легень. На всю країну, у нас величезну країну, усього 3500 апаратів вентиляції легень. І то половина з них у напівробочому стані. Якщо 15 тисяч хворих одномоментно поступлять в лікарні, це буде колапс вітчизняної медицини. Тому цей час карантину на що вони мали використати? На перепрофілювання лікарень, на підготовку ліжок для прийняття хворих, на закупівлю апаратів вентиляції легень, на забезпечення медиків засобами захисту. На біржі стоять багато безробітних. Взяти цих безробітних, ну, добровільно, хто погодиться за нормальну зарплату, і направити на допоміжні роботи у лікарняні заклади. Тому що сьогодні величезний дефіцит людей для роботи у лікарняних закладах. Викликати із пенсії пенсіонерів-лікарів, медсестер, викликати вернути тих, хто поїхав через мізерну зарплату. Підняти нормальну зарплату, дати хоча б 1050 на місяць зарплати. Дати премії, вернути всіх медиків сюди в країну і максимально забезпечити медичні супровід для лікування хворих. От що має робити влада, використовуючи кожний день, кожну годину карантину для того, щоб мобілізувати ресурси на надання допомоги хворим. Тому що неможливо безкінечно тримати карантин. У людей немає ресурсів, немає грошей сидіти на цьому карантині. Карантин не повинен вбити українську економіку. Тому що коли зупиняться підприємство, хто буде платити податки до бюджету? За рахунок чого бюджет буде виплачувати тим же медикам заробітні плати? Тому я бачу, що сьогодні влада, перше, не здатна приймати адекватних рішень, запізнюється із прийняттям цих рішень і фактично вішають нові ярмо у вигляді кредитів на український народ, на кожного із нас. Замість того, щоб відновлювати внутрішнє виробництво, максимально допомагати тим, хто зберігає робочі місця і забезпечити соціальний захист і підтримку для тих, хто втратив роботу. На превеликий жаль, ми бачимо, що некомпетентність влади надзвичайно дорого коштує для країни і для кожної людини. Пане Олеже, ви зазначили про мобілізацію ресурсів, зокрема, можливо, і фінансових. От ви кажете, так, з яких джерел буде зарплата там медиків йти і так далі, і тому подібне. Ми ж знаємо про те, що перегляд бюджету відбувся, і тепер зарплата держслужбовців буде не більше 47 тисяч гривень. Може бути з цього якраз перенаправлено, умовно кажучи, і на лікарів,
зокрема? Можливо, але цього недостатньо. Тому що у нас не вистачає ні лікарів, ні медичних закладів. Вони, згадайте реформи Супрун, позакривали медичні заклади, порозганяли лікарів, 70 тисяч медичних працівників за минулий і позаминулий рік виїхали з України. Сьогодні їх вернути треба. І виїхали вони, тому що у них копійчані зарплати. І сьогодні, хто б що не розказував, наші медичні героїчні працівники, які щодня, передовий загін, на передовій боротьби проти цієї чуми, вони не забезпечені всім необхідним. Наша команда зараз там, де є можливості, ми купуємо і маски, і захисні костюми, розвозимо, і ми бачимо ситуацію в лікарнях. Особливо районні лікарні, міські лікарні, там немає нічого. І всі оці казки про те, що повністю медичні працівники забезпечені, все це обман. Якщо вони забезпечені, чому вони масово хворіють? Чому вони найбільш вразлива категорія до коронавірусу? Тому що в них немає засобів захисту. Тому треба зараз зробити все. Це місяць назад треба було зробити. Пандемія почалася не сьогодні, в квітні місяці. Пандемія почалася із січня місяця. І якби влада була адекватна, якби вони були здатні бачити далі свого носа, вони в січні місяці, як інші країни, вони повинні були почати Україну і готувати, і заборонити вивезення захисних засобів, і вносити в січні місяці зміни до бюджету, закуповувати апарати вентиляції легень, закуповувати захисні засоби і все на світі для того, щоб зробити все необхідне для підтримки медичної галузі. Нічого зроблено не було. А потім, коли жарний петух почав клювати одне місце, тепер вони у квітні місяці, вони міняють бюджет, щоб дати щось медикам. Фактично втрачено 2 місяці. І тому ці захворюваності – це на совісті влади, яка не здатна приймати вчасно і правильні рішення. Ну, ви знаєте, сьогодні Давид Арахамія сказав про те, що перегляд бюджету відбувся, але, можливо, він буде і за 2-3 місяці, так? Тому що не зрозуміло, яка там буде ситуація з цією ж епідемією. І якщо так, то, можливо, там будуть і далі передивлятися і зарплату, і взагалі стан справ, так, пане Олеже? Ну, ми сподіваємось на це, тому що... Ну, як дивіться, ситуація насправді зрозуміла. Зараз світова економіка в глибокій рецесії. Але на відміну від Сполучених Штатів, рецесія – це обвал, хто не приймає. Це, як сказати, по-простому так. Ну, це дуже погано, я дипломатично так скажу. Але коли у них є ресурси, в Сполучених Штатах є друкарський станок. Взяли, надрукували скільки завгодно доларів, тому що долар – це світова валюта. Євро – те саме, а Україна собі дозволити цього не може. У нас немає запасу міцності. У нас немає тієї тумбочки, де ми можемо взяти гроші. І тому сьогодні ми на марші повинні перестроюватися, перестроювати економіку, перестроювати податкову систему, перекривати всі корупційні схеми, бо якщо раніше, ну, грубо кажучи, ми могли собі дозволити розкіш, щоб хтось займався корупцією, сьогодні заняття корупцією – це означає смерть України і смерть української економіки. Тому що сьогодні і так немає грошей. І відсутність коштів вони компенсують новими запозиченнями. Нові запозичення – це перекладання проблем на наступні покоління. Сьогодні вони латають дірки в бюджеті за рахунок наступного року, за рахунок наступного бюджету, за рахунок наступних пенсій і зарплат робочих людей. Бо будуть розказувати, що ми маємо віддавати кредити, і тому у нас немає можливості підняти зарплати чи пенсії. Було абсолютно неправильне рішення, коли в бюджеті на цей рік передбачили мінімальну зарплату 4700 гривень. Треба було не боятися піднімати її хоча б до 6-7 тисяч гривень. Подивіться, ми сьогодні стикнулися з пандемією, і що виявилося? У держави немає ніяких резервів. Для того, щоб нам, навіть медикам, підняти зарплату, ми повинні брати кредити в Міжнародного валютного фонду. Чому? Тому що всі наплювали на економіку, і ключове – наплювали на зарплати людей. Тому пане що якби підняти... Мусимо вже закінчувати, і хочеться побажати на сам кінець щось таке обнадійливе, пане Олеже. Обнадійливе я скажу одне, що все буде добре. Ми здолаємо всі наші проблеми. І з Божою поміччю, власним розумом, розраховуючи на власні сили. Але треба радикально міняти підходи, економічну політику. Нестандартний час потребує нестандартних рішень, нестандартних людей і надзвичайно швидкого рішення. Дякуємо вам. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, був разом з нами. Бажаємо вам здоров'я, бережіть